забувся, ще раз хочу нагадати. Везеконці гостоваристо буде зерно видавати. Тож приходьте ви сьогодні получати свої паї. Ось портфелі мої списки. Ось портфелі ваші списки, документики мої. Наче гирі, аж рука болить від грузу. Ой, дівчата, оце не дівчата.
лайках. А я бува води гарячущої бутилки вона лю. А ти оце несе цей не лай. Але
я вже забув. Добре, що не вкрали.